Далі в нашій традиційній рубриці «Маєш знати» йтиметься про особливості бойової роботи піхотного снайпера або марксмена. На відміну від класичного снайпера, який зазвичай працює поодинці або у парі і здатний знищувати цілі на відстані до 2 кілометрів, марксмен є органічною частиною свого підрозділу. Його задача – швидкострільність і враження противника на відносно малих дистанціях. Коли стріляєш, дуже важливо бачити ціль. Краще всіх цілі бачать снайпери. Тому сьогодні наша програма саме про них. Я вас вітаю. Програма «Культура зброї». Снайпери у нас, мабуть, бачать краще всіх. Краще розглядають ті цілі і влучають саме найнебезпечніші, найскладніші цілі при веденні бойових дій. У нас сьогодні в гостях снайпер спецпризначений і інструктор-стрілець-аматор Ярослав. І ми спробуємо розібратись, як стріляти в манері марксмена. Марксмен – то піхотний снайпер. Піхотний снайпер веде прицільний, швидкісний вогонь на різних дистанціях. 50, 150, 200, 500. Тому спецпризначенець у нас буде працювати зі звичайним прицілом. Винтівочка AR-10, платформа AR, знов таки, напівавтоматична снайперська винтівка, яка сьогодні стоїть на озброєнні наших військ, спеціальних сил. І пан Ярослав буде стріляти з такої самої AR-системи, але з спеціальним прицілом, з лазерним дальноміром. У нас на позиції 2 стрільця. У нас є 4 групи мішени. Перша група знаходиться приблизно 200-300 метрів. Вони камуфльовані і позначені літерами В і Z. Наступна група мішеней знаходиться дещо далі на дистанції там, 300+. Третя група мішеней знаходиться на дистанції до 500 метрів. Для кожного стрільця окрема літера. Ярослав В, снайпер, спецпризначенець Z. І найдальші мішені, які знаходяться на дистанції 700 метрів, це мішені червоного кольору. Оптика. Спроби приторочити телескоп на гвинтівку робилися ще на початку 17 століття у Нідерландах. Утім, крихка оптика розвалювалася під час пострілу. Прорив зробили американські зброярі у 19 столітті, коли здогадалися відмовитися від мушки. І в самій трубі телескопа натягнули навхрест 2 тонкі металеві нитки. 1850 року винахідник з Італії Ін'яціо Порро впровадив обертальні призми. Цю систему згодом удосконалив ЦЕЙС. 1949-го Фредерік Калес винайшов оптичний приціл зі змінною кратністю збільшення, а сама кратність зросла до 20. Сучасні приціли таких фірм, як Tracking Point, являють собою балістичний комп'ютер із лазерним далекоміром, тепловізором, системою керування гачком, датчиками для врахування поправок на температуру та вологість повітря, висоту, кут нахилу, силу і напрямок вітру. Загалом 11 змінних довкілля. І цією стрільбою ми хочемо розібратись, наскільки швидко, можливо, вражати мішені на різних відстанях, наскільки ефективним буде так званий марксмен, так в піхотному бою. Тому розпочнемо. Зараз я візьму мішеньки. Я готовий. Вогонь! Зет уражена. І
Бойові ураження. Давайте, давайте, працюємо. Жовтенькі. Зет. Не уражена. Зет уражена. І мимо. Ві уражена. 300 метрів відпрацювали по одному хибному пострілу. 500 чекає нас. Зет мимо. Мимо. Ярослав, спробуй ще раз перебитись по мішеньки. 500 метрів виявилися складними, як для професіонала, так і для аматора. Зет вражена. Ві, ще стоїть, бо все не так просто, як в тірі. Показую вам, як правильно зробити льошку, щоб був самий комфортний, точний вистріл. От. Давайте на практиці перейдемо до цього. Щоб... Ти не бійся, що тебе гвинтівка вдарить, чи там ще щось вона зробить з тобою. От, ти ліг, зробив укладку. Розслабився. От, бач, я можу з тобою розмовляти, в мене оба ока відкриті. Мене нічого не трясе. Я спокійно навівся на мішень. І от роблю глибокий вдих. І от коли хочу зробити вже видих, в цей момент нажимаю плавно, нажимаю на спуск. У мене питання, коли я вдавлюю приклад плече, то я відчуваю, як пульс рухає гвинтівку. Дивіться, вам не потрібно вдавлювати гвинтівку в плече. Ми будемо стріляти вільним відкатом, тому сам приклад повинен тільки торкатися плеча. Ви не повинні оце. Я якщо руку поклав, ви зробили рух вперед плечем. Не потрібно цього робити. Ви просто повинні контролювати, що гвинтівка у вас отут знаходиться. Її не потрібно толкати, штовхати. Дивіться, ще один маленький нюанс. Старайтеся друге око не закривати. Старайтеся двома очима дивитися. Ви можете просто навестися, примружити око і старайтеся відкрити. Буковка В і буковка З. От по них стріляйте. Давай. У мене питання. Не можу зробити точний постріл, бо коли перед самим пострілом вже в мене плаває темна обводка постійно. Дивіться, попробуйте чуть-чуть око ближче до прицілу. Ну, чуть-чуть підтягнутися до прицілу. Ви, може, просто дуже далеко і ловите залунювання, так звано. Снайпери. На війні для снайпера головним було знищення командирів ворожої армії. Саме снайпери змінили хід історії, застреливши під час боїв полководця Сінгена Такеду і адмірала Нельсона. Масове залучення цілких стрільців почалося після появи нарізної зброї. Під час громадянської війни у США вони відіграли велику роль у битві при Геттисберзі. Конфедерати закупили 200 снайперських гвинтівок з системи Вітворта для своїх шарпшутерів. Так тоді звали марксменів. На неймовірній відстані, понад кілометр, було знищено щонайменше 3 генералів противника. З боку північного уряду батальйони снайперів формував особисто Гайрем Бердан, конструктор берданки. Влучність стрільби бушменів, озброєних оптичними пристроями під час англо-бурської війни, породила класичну британську приказку «Від одного сірника троє не прикурюють». У Першій світовій перевага була уже на боці британських снайперів з колоній, завдяки вмінню маскуватися. Зокрема, канадський індіанець Френсіс Пега Магабо знищив 378 тевтонців. У битві за Окінаву третина втрат японців приписувалась американським снайперам. 1953-го США почали озброювати максменів електронними оптичними прицілами. Вони були у кожному піхотному відділенні американської армії.
коли неудобно, стараємося знайти максимально удобне місце. Тобто, ну, не завжди вийде лежа стріляти, не завжди вийде там з якогось гарного предмету, там з дивана з якогось стріляти, чи там з якогось столу. Тобто, деколи це може бути там тринога, деколи це може бути навіть плече побратима. Ну, різні ситуації бувають, і неприємно холодні ночі проводити десь в лісі, чи в посадці, чи в полі. Може така ситуація бути, що от, на даний момент вроді як і видно мішень, але стріляти недоцільно. Непоганий боєприпас, дуже гарно підходить для поліцейського снайпінгу. Робочі дистанції до 800 метрів. На 100 метрах розльот цієї пулі 3 сантиметри. На 300 метрах це 9 сантиметрів розльот. Непогано відпрацювали на 500. Давайте будемо дивитися, що там ви 700 покажете. Професіонал вражає мішеньку з першого пострілу. Аматор навіть приціл не допомагає. Працюємо, Ярослав, працюємо. Пан Ярослав спробував цю непросту справу. Відносно близькі мішені 200-300 він вразив досить легко. 500 далась йому. Ну, важкувато далась, скажімо так. А 700 він взагалі вразити не зміг. Ніякий приціл йому в тому не допоміг. Тому головні виставки – це те, що треба тренуватись. Культура зброї. Культура починається з навчання. Да, снайпінг – це наука. Там дуже багато якихось нюансів, таких як, наприклад, поправка на вітер, або затримка дихання, бо від дихання дуже багато чого залежало, положення тіла. Тому ми спитаємо пару порад у нашого снайпера, професіонала, який прокоментує ту стрільбу, яка тільки що була. Що скажете? Ну, скажу так, що цей приціл на дальній дистанції кращий за електронний тим, що він не вводить бокові поправки. І от можу поспорити на свою зарплату, що людина промахнулася тільки через те, що не брала поправки на вітер. От там просто треба було бокові поправки сіткою винести в сторону. І він би спокійно попав, я думаю, без проблем. Як ми бачимо, професіоналізм вирішує все. Але ВІ не місце на нашій землі.